Зима знову лютує на Кіровоградщині, тож куди не варто їхати, розкажемо у випуску новин. Також порадимо, як привітати коханих. Про все по черзі, далі добрий вечір. 6 000 школярів Кіровоградщини не дісталися сьогодні шкіл, вчилися дистанційно. Через снігові замети половина шкільних автобусів на маршрути не виїхали. Там зночі льодяний дощ перейшов в снігопад, температура з плюсової опустилася до -8. Мокра дорога вкрилася кригою, а зверху – снігом. І хоча комунальники не припиняють чистити автошляхи, в деяких районах області все ж таки проїзд ускладнений. 4 автівки довелось відбуксирувати. Тоді самі винні в тому, що вони застрягають. Вони їздять на лисій гумі, літають, наче за ними хтось гониться. Стандартна ситуація наших людей. Сьогодні такий мороз і з неділі 18 градусів, а нам якби не можна добиратися автобусом. І я сьогодні одну годину стояла на селищі Новому, щоб доїхати до міста. Вже багато снігу прибрали? Ой, я вже з утра два рази була, це вже третій раз. Утриматися від поїздок в західну частину області закликають водіїв дорожники Кіровоградщини. Це траси Благовіщенське-Миколаїв, стрій Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка та Київ-Одеса. Там сніжить найдужче. На другу годину дня проїзд по всій області було забезпечено. Заторів та обмежень руху немає. Втім, дорожники просять без потреби на дороги не виїжджати. Ми радимо, бо якщо немає нагальної потреби, то краще взагалі пересидіти цю добу вдома. Там ми дивилися прогнози синоптиків, то вже на завтра начебто йде циклон на спад і лише буде зниження температури без опадів. Тобто хоча б цю добу просимо перечекати вдома. Під вартою сидітиме підозрюваний у смертельній аварії, що сталася нещодавно на трасі Кропивницький-Кривий Ріг. Тоді в ДТП загинув 28-річний музикант із Долинської Артем Язловецький. Його дружина і двоє трирічних синів потрапили до лікарні. В автомобіль, у якому була сім'я, врізався водій легковика, що виїхав на зустріч. 41-річний підозрюваний свою провину на суді визнав, у скоєному чоловік розкаюється. Побрали запобіжний захід без права внесення застави тримання під вартою на 60 днів. Олександрійця, який зарубав свою бабусю, примусово лікуватимуть у психіатричній лікарні. Він знаходиться під суворим наглядом. Відповідну ухвалу виніс Олександрійський міськрайонний суд після проведення психіатричної експертизи. Трагедія сталася торік у листопаді. Між бабусею і онуком відбулася сварка. Чоловік ударив жінку щонайменше 15 разів та померла внаслідок травматичного шоку. До вбивства підозрюваний жебракував у столиці, там його знайшла бабуся і забрала додому, аби оформити на стаціонарне лікування до психлікарні. Проте не встигла. Слідство тривало майже 3 місяці. Підозрюваний на суді своєї провини так і не визнав. Казав, у потерпілої стався інсульт, а численні тілесні ушкодження вона отримала внаслідок падіння. Справа розглядалася на підставі клопотання прокурора про застосування за примусових заходів медичного характеру, оскільки за висновком психіатричної експертизи особа визнана неосудною. Тобто в момент скоєння і під час розгляду справи особа хворіла вона не могла керувати своїми діями і розуміти значення своїх дій. Ну, тобто особа має психічну хворобу. Вакцинацію від коронавірусу на Кіровоградщині проведуть у 5 етапів. Першими щеплення отримують медики, які контактують з хворими на коронавірус, та військові. На другому етапі вакцинуватимуть людей літнього віку та медичних працівників інших спеціальностей. На третьому і четвертому щеплення отримують люди із високим і підвищеним ризиком, які забезпечують безпеку та життєдіяльність держави. Останніми вакцинуватимуть тих, хто не входить до групи ризику. 13 літрів крові за 3 години здали учасники всеукраїнської донорської акції у Кропивницькому. Організували її представники Червоного Хреста, донорів приймали в обласній станції переливання крові. Чи змінилася процедура в умовах пандемії, дізнавалася Валентина Шаповал.
Біля кабінету заввідділення зібралися майже три десятки людей. Це рятувальники, спортсмени і поліцейські. Вони прийшли здати кров і своїм прикладом показати безпечність цієї процедури. Тут як новачки, так і досвідчені донори. Євгеній Поляков здає кров уже 6 років поспіль. В цьому нема нічого страшного і це потрібна річ. Якщо ти можеш допомогти комусь, то чому б це не зробити? Я вважаю, що здача крові – це саме мале, що можна зробити. Перед процедурою кров перевіряють на вміст гемоглобіну, міряють тиск, визначають групу крові та вагу. Донору має бути мінімум 18 років та важити не менше 50 кілограмів. За добу до процедури не можна палити, вживати алкоголь, масну їжу, банани, газовані напої та молочні продукти. А перед самою здачею обов'язково потрібно поснідати. Є умови для першого – це хто не може здавати кров. Первое – это при определенных заболеваниях. Заболевание – это сифилис и болезнь Боткина – это гепатит С. Б. Б, С. Значит, и следующее – каждый донор не може здавати кров раніше, ну, чаще, ніж 2 місяці. Протипоказано бути донором також тим, в кого є СНІД, туберкульоз та онкологічне захворювання. Голова товариства Червоного Хреста каже, здавати кров досить корисно. Коли ми здаємо кров, у нас беруть там, ну, там 450, у кого 700, там різне кількість. У нас беруть кров, у нас її не вистачає. Поэтому организм вырабатывает новые кровяные тела, и это способствует, ну, как бы более хорошому самочувствию, роботу органів. Також кров перевіряють і на антитіла до коронавірусу, розповідає завідувач відділення організації трансфузіологічної допомоги Вадим Чернишов. Обстежуємо антитіла до ковіда в плазмі крові. Донори нам заключають згоду, що вони не проти, розписуються, і ми обстежуємо. Ну, це обстеження проходить того, як донор здав кров, береться образки в пробірочку і стежується на 2 гепатити Б і С, сифіліс, ПІД і на антитіла COVID-19. Аби не допустити до здачі крові хвору людину, перед процедурою всіх донорів обстежують. Ми ж зміряємо температуру раз, потім збираємо анамнез. Або якісь жалоби, або є сухость, нудота, там, кашель, насморк, температура, потеря осязання, ну, в такому плані. Ми хворих таких, ну, з температурою і з цими симптомами не допускаємо. Дефіциту крові в закладі немає, але й від допомоги вони ніколи не відмовляться, розповідає лікар. Лише за 3 години тут зібрали понад 13 літрів крові. Валентина Шаповал, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Голову регіонального відділення Асоціації міст України обрали на Кіровоградщині. Ним став міський голова Кропивницького Андрій Райкович. На захід прийшли близько 30 гостей, серед них виконавчий директор Асоціації Олександр Слобожан та представники територіальних громад області. Рішення про призначення учасники зборів підтримали одноголосно, також затвердили 2 його заступників. Це очільник Олександрії Сергій Кузьменко та Юрій Гульдас, міський голова Малої Виски. Асоціація міст України – це об'єднання органів місцевого самоврядування, що захищає та відстоює інтереси громад. Очолює її міський голова Києва Віталій Кличко. Зараз готуються нові постанови про перегляд меж об'єднаних територіальних громад. Ви вже обралися, вам треба спокою. Тому я хочу, щоб воно вас було, нагадувало вам, що ви в тому числі представляєте їхні всі інтереси. Спільно з Асоціацією міст України, з керівними органами асоціації будемо достойно представляти і лобіювати інтереси громад перед вищими державними інституціями нашої держави Україна. Привітати кохану людину так, аби день закоханих для вашої пари не став останнім. Адже подарунок може як ощасливити, так і образити людину. До свята кохання журналісти CBN склали рейтинг вдалих і провальних подарунків до Дня закоханих. Формулу ідеального презентувала наша Анна Гончаренко. Валентинка – одна з найпопулярніших листівок у світі. Втім, за неписаними законами вона слугує лише додатком до основного подарунка. Понад 100 листівок в день продає кропивничанин Павло на тематичному ярмарку. Каже, мовний закон вплинув і на свято кохання.
валентинки купують, чашки, статуетки купують. А які валентинки популярністю в цьому році користуються? На українській мові. Ті, що на українській мові йдуть. На російська вже не так. 14 лютого як свято визнають далеко не всі. Втім, більшість кропивничан День закоханих не ігнорують. До свята готуються. Будемо пекти пиріг, поздоровляти сина, чоловіка. Про кохання кажемо і чоловікові, і того, що в людини повинно бути кохання і в душі. Як святкуєш? Ну, гуляю з дівчиною. Стипендія не дозволяє щось дорогого купити. Ну, думаю, цвіти, конфети, як звичайно. Подарунки, знаєте, той, хто любить, то цінить будь-який подарунок. Правда? Правда. А що, якби вам подарували, там, наприклад, туалетний папір, ви б оцінили? Якщо б з любов'ю, то так, як, мабуть, класний жарт. Долучилися до обговорень про подарунки до Дня закоханих і гості телеканалу «Вітер». Зокрема, політологиня Яна Сапожнікова називає День Валентина святом маркетологів. Каже, проявляти увагу треба, незважаючи на день у календарі. Втім, подарунками 14 лютого обмінюватися все ж таки планує. Якщо говорити вже конкретно за подарунки, то я можу виходити там із нашого родинного досвіду і з моїм чоловіком. Ми попередньо обговорюємо, що б ми хотіли один одному подарувати. Натомість юрист Віталій Юрах при виборі подарунків для доньки та дружини діє прагматично. Я щасливий чоловік, у мене є чарівна і жінка, і донька, і відповідно я, коли підходжу до цього, я, вибачте, буду такий прагматичний, що, можливо, аж це не гарно. Я кажу, що треба, замовляємо, щоб я не витрачав сімейний бюджет дарма. Подарунок – індикатор того, наскільки ви добре знаєте свого партнера, вважає ведуча ток-шоу «Просто непросто» Дарина Романська. Каже, до вибору подарунку варто підходити креативно і індивідуально. У моєму випадку книжка завжди, ну реально, просто правильно підібрана. Я розумію, що, можливо, зараз глядачі подумають, книжка – лучший подарок, це банально. Ні, насправді, якщо це якась жадана книжка, якої немає в Україні, її треба ще дістати, заморочитися, це найкращий ефект. Редакція CBN та її гості переконані, подарунки повинні викликати емоції й підкреслювати значення коханої людини у вашому житті. Тож ми склали рейтинг та антирейтинг подарунків. Це провальні подарунки, які здатні зіпсувати настрій. Сюди входять шкарпетки, антипреспірант та піна для гоління. Дівчата ж зійшлись на тому, що м'які іграшки та повітряні кульки подобалися їм ще в дитинстві. А очолює наш антирейтинг – сковорідка та сувенір у вигляді статуетки. Натомість радимо дарувати подарунки, які викликають приємні емоції. На нашу думку, це поїздки, вдало підібрані книги, прикраси, парфуми або ж підписка на платні музичні сервіси. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Ідеальний подарунок для кожного свій. Головне, аби він був щирим. Всіх закоханих з прийдешнім святом. А тих, хто ще чекає на свою любов, бажаю несподівано зустріти свого Валентина. Романтичних вихідних! Хуртовини лютують. Вночі Кіровоградщину почав завітати сніг, посилилися і морози. А чого чекати від погоди далі, зокрема у суботу 13 лютого, зараз розкажу. Опади не припиняться, але сніжитиме подекуди менше. А от стовпчики термометрів поповзуть униз. Місцями завірюхи, а на дорогах буде слизько. Вітер північно-західний зі швидкістю 9-14 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 8 до 13 градусів морозу. Вночі – мінус 10-15 градусів. У Кропивницькому температура повітря в день становитиме від 9 до 11 градусів нижче нуля. Вночі – 12-14 градусів морозу. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. Одне радує – льодяних дощів не передбачається. З понеділка морози посиляться і протримаються орієнтовно до 21 лютого. Теплих попри прогнози вам вихідних і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».